Здрасте. Василий Петрович Голобородько? Да. Доброе утро, господин президент. Это вообще не кино, это реальная жизнь. Но я действительно хочу помочь Украине. Все, вы меня сбиваете. Давайте от вас убью. Як комік і бізнесмен, я його оцінюю як людину, на яку можна рівнятися. Як політик, я ще не бачив його як політик. І мені здається, що посада президента – це не та посада, на якій треба тестувати свої здібності. А я б заперечував, я б якраз хотів би побачити його президентом. Україні потрібно щось нове. Сьогодні відбувся перший серйозний з'їзд партії «Слуга народу». За меня краснеть. Можно и отпустить. Жанна Слобожанна. Все, вы меня сбиваете. Давайте от вас.